Вечір, це наш телеканал. Моє ім'я Максим Назаров. Ми продовжуємо прямий ефір. Марафон «Наш президент» в режимі лайв. Говоримо про найважливіше, все те, що сталося в Україні та за межами. Зокрема, що думають про Україну та про кандидатів у президенти наші іноземні партнери. Ну і звісно ж таки, який порядок новини у першу чергу денний і вечірній нам слід очікувати. Я хочу представити своїх гостей, зокрема, журналіст і редактор, головний редактор інтернет-видання «Гордон.UA» Олеся Бацман. Вітаю вас, Олеся. Добрий вечір. Ну і доктор юридичних наук Віталій Журавський. Пане Віталію, я вас теж вітаю. Добрий вечір. Я для вас першу таку тему, дуже важливу, якою ж, в принципі, живе Україна останніми днями і останніми місяцями – вибори президента України. Зараз в Центрі виборчкомі працює наш кореспондент, який розкаже все те, що відбувається з підрахунком голосів першого туру на цю хвилину. Сергій Ігнатенко з нами на зв'язку зараз. Сергію, добрий вечір. Бачимо позаду тебе онлайн-табло. Ну, там буквально сотні відсотків не вистачає для остаточного результату. Розкажи нам деталі. Доброго вечора, колега. Так, звісно, не вистачає поки що до повної сотні. І ми сподіваємося, що сьогодні до 12-ї ми встигнемо подивитись, хоча цього ніхто не може прогнозувати напевне. Стосовно табло, ніяких непередбачених моментів нема. Поки що наразі, і так буде відбуватися, скоріш за все, лідирує Володимир Зеленський, який набрав понад 30% голосів виборців. Далі після нього Порошенко, який набрав майже 16%. Після нього Тимошенко, яка набрала понад 13% голосів. На четвертому місці Юрій Бойко, який набрав майже 11,5%. І замикає п'ятірку Анатолій Гриценко, який набрав майже 7% голосів. Підрахунок голосів ведеться доволі повільно, але ЦВК обіцяє, що до 10 квітня вони зобов'язані і вони дійсно виконують це зобов'язання і встигнуть підрахувати всі голоси. Сьогодні до ЦВК також привозили протоколи з мокрими печатками. Мають привезти всього 199 протоколів, але наразі прийняли всього 19, два з яких мають ще опрацювати, тому що там є технічні моменти, які треба уточнити. Тобто прийняли всього 19, а має бути 199. Також у ЦВК нагадують, що ті люди, які реєструвались на вибори, тому що вони були прописані в іншому місці, мають на другий тур зробити це повторно. Також стосовно протоколів, за кордоном вже обробили всі голоси виборців, і цю тему можна закрити. Ну а далі ми будемо вже чекати, транслювати наживо. Можливо, саме сьогодні, вже до 12-ї години, ми встигнемо побачити, як табло врешті-решт зміниться, і буде вже опрацьовано 100% електронних протоколів. Студія, далі вам давайте, слово. Так, дякуємо. Сергій Ігнатенко зараз перебуває в Центрі виборчкомі, повідомляв нам останні дані, саме які бачимо на онлайн-табло. Вони будуть з'являтися протягом півтори години ще не раз. Ну і ми обговоримо з гостями нашої студії те, що сьогодні коментували самі лідери перегонів і кандидати у президенти. Ну, зокрема, Юлія Тимошенко зі своїм третім місцем не згодна. Вона вважає, що вибори сфальшували, однак судитися не буде. Почуємо. Ці вибори були знову перетворені в фарс. І можу твердо сказати, що президентом України Петром Порошенко, саме що стосується його результатів, я підкреслюю, вибори були сфальшовані. І ми ставимо ставку на те, що на парламентських виборах ми все-таки зможемо довести нашу справу до логічного завершення. Виклики перед Україною дуже великі. Біда в Україні дуже велика. І я вважаю, що жоден із кандидатів, який за рішенням ЦВК є в другому турі, не впорається з цими викликами. З персональною бідою Тимошенко порадив змиритися і жити далі чинний президент України Петро Порошенко. Він прокоментував, зокрема, третє місце Тимошенко. Почуємо Петра Олексійовича зараз. Я думаю, що вона має з цим змиритися, звикнути. І слухайте, вона є гарним політичним лідером. І в неї є фракція в парламенті. Нехай працює.
Ну і найголовніше те, що сказала сьогодні на прес-конференції Юлія Тимошенко, вона не збирається об'єднуватися ані з Зеленським, ну і тим паче з Порошенко теж не збирається для того, щоб надати голоси свого електорату тому чи іншому кандидату. У нас є питання для вас, чи мають опозиційні кандидати підтримати Зеленського у другому турі? Так або ні, у першу чергу опозиційні до Петра Порошенка. 0820-56-51, якщо так. 0820-56-52, якщо ні. Будь ласка, голосуйте. Олеся Бацман, Віталій Журавський у студії нашого каналу. Пані Олесю, ну от скажіть, дуже важливо зрозуміти реакцію Юлії Тимошенко. Вона дуже обережно, вона зважено сказала про причини поразки, сказала, чому так відбулося, чому третє місце, чому 400, там, майже 500 тисяч голосів розриву. І причому вона не сказала, що буде підіймати людей, сказала, що нам вуличних протестів не треба бачити, не будуть судитися з Петром Порошенком. Ну і, в принципі, була дуже спокійна. Максим, ну, во-первых, я могу сказать, что такую ее позицию можно уважать, потому что, ну, мы же понимаем, что любыми сегодня протестами в Украине тут же воспользуется враг, тут же воспользуется Россия. Это, до речи, слова Юлии Володимировны сегодня. Ну, я этого не слышала, но для Украины реально сегодня самая большая опасность. Вот я, когда выборы были, я больше всего переживала о том, чтобы на участках не начались какие-то провокации, которые в итоге, ну, неминуемо закончились бы кровью, а если это снежный ком сегодня начнет нарастать, то, конечно же, северный сосед просто спит и видит, как бы в это включиться и создать тот хаос. Поэтому в данном случае она поступила реально ответственно. То, что она готовится к парламентским выборам, и там она теоретически сможет взять реванш, и не просто реванш, а, ну, смотрите, вот при условии, что Зеленский становится президентом, а Тимошенко заходит в Раду большой фракцией, и при других всяких факторах, то, конечно же, в итоге она даже поменять конституцию сможет и стать в итоге все равно главным человеком страны, в стране, ну, если, опять же, будет делать все правильно и кампанию парламентскую правильно проведет, потому что они смогут поменять конституцию, и, собственно говоря, Украина станет немножко по-другому иметь конституционный строй. А чи вдасться сконсолідувати сили біля парламентських виборів, ну, зокрема, після третього місця, після другої поразки Порошенкові? Я не знаю, это вот сейчас, я думаю, что это не тема сегодняшнего дня. Понятно одно, то, что если мы говорим, вот как если бы все было по-честному, что значит по-честному? Если бы не было сетки и админресурса, и, кстати, ну, то, что совсем уже явно, тут не надо ни судов, ничего, это вот этот Юрий Владимирович Тимошенко в избирательном списке, который набрал... 113 тысяч голосов. Сколько? 113, то есть, да, а у нее, вы говорите, разрыв сейчас 500? Близко 500, да. Вот смотрите, вот уже меньше, чем 400, да, тысяч, остальные считайте. А я могу сетка, дополнить вас. Да, сетка, можу админресурс. То есть теоретически она-то права, она, если бы все было прямо честно, она бы могла быть во втором туре. А теперь возьмите. 1% бюллетеня, один, визнаний недійсним. Що це за відсоток? Там люди поставили галочку чи хрестик навпроти двох Тимошенків. Тимошенко Юрія і Тимошенко Юлію. Це означає, що спочатку люди проголосували за неї, а фальсифікатори додали чи хрестик, чи додали... А як це можна зробити, враховуючи те, що спостерігачів на дільницях і від самої ж Тимошенко було багато у селах, у містах великих? Ну, тобто, всі кандидати заявляли про те, що навіть підписували так звані декларації, вони домовлялися про те, що будуть спостерігати за виборами, якраз таки за цими от фальсифікаціями. Вони слабо спрацювали. Взагалі, команди слабо спрацювали. Команда Тимошенко вкрай слабо спрацювала. Між нею і командою велика дистанція. Я, кстати, думаю, що тут абсолютно сработав чоловіч фактор, как и всегда. Максим, ну вот сколько, Виталий Станиславович, у нас выборчих дельниц, сколько было? Близко 30 тысяч. Вот смотрите, 30 тысяч участков. Что это значит? Я как человек, который прошел избирательную кампанию не одну, когда Дмитрий Гордон баллотировался в Киевсовет и потом в Верховную Раду, и, ну, все увидела, как это делается, и в том числе, как люди хотят сфальсифицировать. Это, кстати, очень полезный опыт, который сегодня раскрывает глаза на многие вещи. Я вам скажу, что в масштабах страны проконтролировать каждую из 30 тысяч участков, чтобы в каждом из участков у вас были те люди, которые, а, заинтересованы в вашей победе реально, б,
в силу своего просто характера имеют лидерские позиции или не боятся заявить и кого-то, кто, например, там условно, вот твой директор школы в селе, вот он возглавляет комиссию, а ты просто там библиотекарь. Но он там за Петра Порошенко условно, а ты за Юлию Тимошенко в комиссии. И ты видишь, что он ставит какие-то отметки, ну тебе же еще работать. Ну ты себе тихонько промолчишь и скажешь, про административный ресурс понимаете, говорили Максим, і багато говорили. Это человеческий фактор, поэтому вполне это все вот именно из-за этого. Ты зараз, не следишь за всем. Зараз буду кому поставити питання. Народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка Григорій Шварк з нами на зв'язку. Григорій Аронович, я вас вітаю. Добрий вечір. Добрий вечір. Григорій Аронович, скажіть, будь ласка, от ми, Олеся Басман, Віталій Журавський у студії нашого. Скажіть, будь ласка, от результати першого туру виборів. Зеленський, Порошенко, Тимошенко. І, ну, якщо чесно, невеликий розрив між Порошенко і Тимошенко. 500 тисяч, от тут ми з'ясовували, так, якщо мінусувати, наприклад, Юрій Володимирович Тимошенко, це 100 тисяч голосів, якби його не було як технічного кандидата, і пенсіонери, грубо кажучи, не плутали прізвища і кандидатів, можливо, розрив був би ще менший. На вашу думку, це чесна кампанія, яка призвала до того, що ми бачимо зараз, до тих результатів? Чи все ж таки без цього в демократичній країні обійтися не можна? Ну, дивіться, я не виключаю, що десь там мали місце якісь там невеличкі відхилення, але з моєї точки зору, якщо казати загалом, то це дійсний реальний результат. Я сам був не спостерігачем, а представником президента України на одному із округів в місті Києві, я бачив, як це відбувається. Сидить комісія, чоловік 20, вони представляють не тільки Петра Порошенка, Юлію Тимошенко, але там і Гриценко, і інші кандидати, які не налаштовані допомагати будь-кому. Вони спокійно, якісно, слідкуючи один за одним, приймали протокол, працювали, поруч сиділи на спостерігачі, чоловік, людей так 12, представники ЧЕСНО і інших організацій. Тобто я своїми глазами бачив, що насправді фальсифікувати майже неможливо. Якщо я погоджуюсь, що можливо там в якомусь селі може скластись така ситуація, що десь там хтось переважає, але все ж таки всі комісії, всі, вони формувалися з людей, яких надали кандидати. Зрозумів, Григорій Аронович. І ситуація така, якщо в тебе нема достатньої кількості людей, які мають відслідкувати, як це відбувається, то ти не можеш претендувати на те, щоб бути президентом. З вами не погоджується Віталій Журавський, доктор юридичних наук. Ці вибори були вкрай нечесні з сторони влади, а владу представляв Порошенко. Чому? Тому що напередодні виборів людям роздали 12 мільярдів гривень. Це наші з вами гроші платників податків. Я не голосував за Порошенка, як і більшість не голосувала за Порошенка. Але ці гроші були роздані людям для того, щоб вони голосували через монетизацію субсидій, через програму «Турбота». Я вже не кажу про сітку. Про це все сьогодні на прес-конференції говорила Юлія Тимошенко. Зокрема, шановний колего, мені задали питання щодо підрахунку голосів. На нього я і відповідав. Пане Григорію. Щодо того, як йшла передвиборча кампанія, це трохи інше питання. Якщо ви хочете, щоб я віднесся до того, я віднесусь. Так чи інакше, зрозуміло вашу позицію. Ще одна історія стосовно кампанії, теж позиція ясна. Скажіть, будь ласка, ми тут сьогодні чули від Юлії Володимирівни Тимошенко, що вона не збирається об'єднуватись з Володимиром Зеленським, ну, принаймні, закликати свій електорат голосувати за Зеленського у другому турі. Вона сказала, що ні Зеленський, ні Порошенко не зможуть підняти з колін Україну, завершити війну і так далі. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, хто з реальних кандидатів може публічно підтримати Петра Порошенка у другому турі? Можливо, є такі заяви, можливо, ви щось знаєте. Тому що, наприклад, підтримати Зеленського кулуарно вже декілько збираються. Ну, поки що публічно про це не заявляють. Ще раз, публічних заяв, окрім заяви пана Гриценка, який сказав, що не буде підтримувати жодного кандидата, я ніяких не чув. Мені здається, що і передчасно очікувати таких заяв, бо ще не закінчили підрахунок голосів.
коли буде остаточний підрахунок голосів, якщо коли зберуться штаби партії і так далі, це ж не позиція однієї людини кандидата. Зазвичай це люди, які там особлюють собою партію. Наприклад, Руслан Кошулинський, що він особисто не сказав, це одна ситуація, а позиція там ВО «Свобода» це трохи інша ситуація. Просто, Григорій Арольович, необхідно зрозуміти, як президент і команда його, чинний президент поки що, збирається долати той відсоток 15, так, і ці 2,5 мільйони виборців для того, щоб на свій бік їх, ну скажімо так, переманити у другому турі. Це дуже важливо зрозуміти, якщо є якісь бачення цього. Це можна буде побачити 21 числа. Такого вже бувало в історії. В 2016 році при виборах президента Австрії діючий президент програв в першому турі трохи більше, ніж 16%, але потім у другому турі переміг спочатку з 2%, потім його опоненти подали в Конституційний суд, він прийняв рішення про повторне голосування, і на повторному голосуванні він виграв навіть більше, ніж 2%. Ну, ви ж знаєте, що питання відсотків у нас вирішується завдяки революціям, так? Згадаємо 2004 рік. Некоректний приклад. Некоректний? Некоректний приклад. По-перше, це інша країна. Але історичний, так було. Ні, некоректний. Чому? Тому що це зовсім інша країна, там була зовсім інша ситуація. Якраз той час був в Австрії. Мова йшла про те, є європейські цінності, це зрозуміло. І мав шанс перемогти чоловік, особа, політик з крайньо правими фашистськими лозунгами і фашистською програмою. Тому вся громадськість Європи і громадськість Австрії об'єдналася проти цього кандидата. Фактично фашист мав можливість перемогти. У нас такої ситуації немає. У нас нормальні кандидати з нормальними європейськими цінностями. Якщо взяти Зеленського, Тимошенко. Я ще раз відповім шановному колезі. Було питання, як подолати 16%. І я навів приклад, коли 16% були подолані. І саме на це питання я відповідав. Я жодним чином не сказав про жодного кандидата, що вони якісь не такі. Почула вас, пане Григорію, мучити вас більше не будемо у прямому ефірі зайвими питаннями. Дякуємо вам, народний депутат від фракції БПП. Григорій Чверк був з нами на зв'язку. Ну, що стосовно я хочу додати. Два слова буквально я хочу продовжимо. Додати. Значить, кампанія Порошенка була брудна і нечесна. Він мав всі можливості адміністративного ресурсу. Тобто 3 місяці районні адміністрації, обласні адміністрації, прокуратура, СБУ працювали виключно на його перемогу. Кампанія йшла під гаслом залякування бюджетників. Викликали особливо в сільській місцевості медиків, вчителів. Ви казали, не проголосуєш, на роботі більш не будеш працювати. Так само був тиск на держслужбовців. Їм розказували, що якщо програє Порошенко, завтра буде війна. Ось. Основні маніпуляції робляться до виборів і після 20-ї години. Віталій Олександрович, ну хорошо, от то, що ви сказали, да, соглашаюсь. За 3 тижні у Петра Порошенка є можливість ці 15%, якими б то ні було технологіями, маніпуляціями, ще чим-то, немає, снівелірувати, щоб побідити? Вони розраховують на дебати. Вони розраховують на деякі речі. Я можу перерахувати, знаючи, що вони планують. От ви правильно сказали, одна із фішок – це дебати. Так? Але дебати, навіть якщо Зеленський погодиться на дебати, вони ж нічого не вирішують. Я вам приведу приклад. Класичне. Сполучені Штати Америки. Дебати між Трампом і Клінтоном. Клінтон виграла. Виграла. І хто переміг? Трамп. Тепер дебати між Януковичем і Ющенком. Пам'ятаєте? Да, всі казали, що Ющенко розмаже. А вони виявили нічию. Хоча за інтелектуальною потугою Янукович слабкіше Ющенка. Тепер, а я вважаю, що на дебати йому і не потрібно йти. Я би на місце Зеленського процитував слова Порошенка. В 2014 Хочете, я їх процитую, я навіть записав. Я готовий до будь-яких дискусій. Він тоді не прийшов на дебати. Тимошенко. Тимошенко. Він відмовився. Причому в прямому ефірі ICTV. Я сьогодні перегляну цей прямий ефір. І от що дослівно він сказав.
Порошенко, 14-й рік, який відмовляється від дебатів із Тимошенко. Я готовий до будь-яких дискусій. Країна в умовах війни, всі потребують єдності. Якщо ми зараз будемо сваритися між собою, це на користь ворогів. Дебати – це шлях до роз'єднання країни. Вони казали, просто, що собачими боями. Я рекомендую, якщо слухаючи про наш ефір довідається Зеленський, просто не прийти на ці дебати, а включити цитату самого Порошенка. Так чи інакше, колеги, тут є дуже така родзинка. У парламенті з'явився законопроект про обов'язкові дебати. Перед другим туром документ зареєстрували якраз таки у БПП, народний депутат Марія Іонова і перший заступник голови Ради Ірина Геращенко. Хто б ще? Про це останнє повідомила у своєму Фейсбуці. Геращенко зазначила, що подає відповідний законопроект вже вдруге. Минулого разу вона намагалася таким чином викликати на відкриту розмову Віктора Януковича, однак партія регіонів не дала внести цей законопроект навіть до порядку денного. Геращенко звинуватила Зеленського у тому, що він ховається від дебатів, а його штаб нібито повторює аргументи саме партії регіонів. Ну, і дебати між лідерами перегонів можуть відбутися, і це може статися вже 19 квітня. Напередодні Порошенко запропонував Зеленському прийти. Почуємо. Так. Юридично. Ще одне, щоб не було жодних сумнівів. Вибори в другому турі і ключовим елементом мають бути передвиборчі дебати. І той, хто буде ухилятися, він буде знати, що їм нема чого сказати. Ну і до дебатів готовий сам Володимир Зеленський. І теж відповів президенту. Почуємо. Я готовий, да. Порошенко, не Порошенко, яка мені різниця. Ну от, готовий, там такі колкості були, так? Маріонетка Коломойського, за що Порошенко запропонували вибачитись, так? А потім Зеленський запитав, так, чи я ж маріонетка Свинарчука, чи Свинарчук ваш, ну так чи не. Я би на місці Володі Порошенко... Зеленського. Как я их совместила. Вот видите, вот и дебаты не надо проводить, если один и тот же человек. Я бы на месте Зеленского не пошла на дебаты. В общем-то, Виталий Станиславович абсолютно верно заметил. Аргумент железобетонный есть, и я сегодня в Фейсбуке видела, как, кстати, ребята из штаба Зеленского в том числе это постят, поэтому я думаю, что они как раз воспользуются этим обязательно. Ну, тут грех не воспользоваться. Но я хочу что еще сказать. Вот на месте, опять же, Зеленского и на месте его технологов, которые работают в штабе, я бы обязательно пошла на разговор с народом, то есть на дебаты с народом. То, что вопросов к Зеленскому очень много, и у журналистов, и у людей есть. Это правда, потому что ну, его же основное избиратель, голосование за него, оно было протестное, даже уже в первом дивіться, туре. Поэтому але тут сейчас... питання вот до Зеленского, да. Питання про майбутнє. Що робити? Смотрите, Максим, смотри, я просто договорю. Угу. Я к чему это? К тому, что это все я бы сделала в формате вот такого красивого... Ну, ток-шоу, наверное, когда есть Владимир Зеленский. И, ну, вот тоже представлять его сейчас, как его парохоботы пытаются сделать каким-то, ну, дураком, тупицей, клоуном, человеком, который вообще не прожил эти 40 лет жизни здесь, не сделал сам реально один из самых, ну, в этой отрасли, самый успешный бизнес, не руководит всем сам, не пишет как автор все эти шутки и сценарии. То есть, ну, это же неправда, послушайте, за ним есть... определенный и очень мощный бэкграунд. То, что он не разбирается в политике, конечно же, правда. То, что он не понимает каких-то вещей и не знает каких-то макро- и микроэкономических показателей, да, правда. Но это не будет бедой, если он возьмет профессионалов, которые в этом разберутся. Так вот, к чему я говорю? У людей действительно очень много к нему вопросов, потому что они его, то есть вот он им нравится, они за него проголосовали, или им не нравятся абсолютно все остальные, они опять же за него проголосовали, потому что сами наполняют вот то, что они придумали, им кажется, что он такой, каким они хотят его видеть. А на вопрос, который у них есть, они не имеют ответа, они не знают, что такое Володя Зеленский политик. Поэтому я бы на его месте взяла красивое помещение, абсолютно европейскую, такую какую-то большую студию, поставила бы там большие экраны, сделала бы, организовала включение с площадей, со всех основных и сел,
и городов украинских, собрала бы там людей, причем все, кто угодно, тут и бабушки, и студенты, вот просто прохожие, которые просто спрашивают. И народные дебаты? Нет. И в самой студии я бы посадила журналистов. Я бы посадила журналистов. Ну, естественно, я бы ограничила это по времени, потому что, ну, некоторые журналисты особенно, они могли бы злоупотреблять и попытаться провести часовое интервью в формате дебатов. Поэтому, ну, нужно было бы сделать этот марафон какой-то там, да, на полтора часа, на два часа максимум, на час, я не знаю. Но за этот период времени все бы, в принципе, успели сказать... А Зеленский реально вышел бы и поговорил со страной. Он бы ответил на какие-то вопросы, которые волнуют общество и которые волнуют журналистов. Але де тут фактор Порошенко? А зачем Порошенко? А что ему с ним говорить? Виталий Станиславович первый ответил, а во-вторых, я бы на месте Володи сказала, что, друзья мои, Порошенко, так пусть говорит со своими коррупционерами, мародерами и так далее. Пусть с ними дебатируют. Підтримую абсолютно. Слуга народу повинен говорити з народом. Він... Абсолютно нічим не зобов'язаний перед корупціонером, шахраєм, який брудну кампанію провів. Він проліз у другий тур. В другому турі повинна бути законно Юлія Володимирівна за всіма законами Тимошенко. Вперше за роки цієї незалежності він зробив колона жінці, як чоловік просто неганебно поступив. Тобто він не зобов'язаний говорити з ним. Чому він повинен з ним говорити? Але йому вже вирок, вирок... Це справжню демократію. Почекайте, вирок те, що Петро Олексійовича зробив народ. Вийшов на Клінтон, коли були президентські вибори в Америці. Він вийшов, він програв, але вибори потім виграв, так? Ну, але дебати відбулись, це було яскраво, нюанс. Це було круто. Я нюанс. Чому по нас так не зробили? Я нюанс. По-перше, під час гри правила гри не міняють. За нашим законом дебати передбачені, але вони не є обов'язкові. Йде виборча кампанія. Продуркувати депутати вирішили прийняти закон. Ну, це все одно, якби, наприклад, почався футбольний матч. Зіграли два тайми. Турі, да, да, так, вирішили, тайм, але потім після тайм. Того, як не влаштував одну із команд, не влаштував результат. Це по-українськи погоджує. Да, вони організували третій тайм. До тому, того, тому дивіться, з юридичної точки зору, це безглузда ініціатива Геращенко і там ще одної не зовсім притомної депутатки. Так, він не зобов'язаний з юридичної точки зору. Але йому треба відповісти на актуальні питання громадськості. От, до речі, дуже гарна пропозиція у Олесі була, і він, я думаю, це зробить. А на що розраховує Порошенко? Порошенко розраховує, ну, він більш досвідчений, звичайно. Це і менш досвідчений. Ні, Віталій Сергійович. Це не президентом. Він обкладеться радниками і буде досвідчений. Петр Олексійович просто... В актерском смысле слова он рассчитывает на то, что он и в этом смысле может переиграть Володю. Потому что, ну, мы же все понимаем прекрасно, что это сильная сторона президента нынешнего Украины. Как говорить, что говорить, как слезу пускать, как себя вести на камеру. То есть это абсолютно его сильная народ. Сторона. Из 144 реформ він нічого не зробив. Навіщо мені його слухати? Я його, наприклад, як глядач не хочу. Олеся, у нас до нашої розмови сьогодні в день, цілий день блогери ділилися враженнями від цієї пропозиції обов'язкових дебатів та й взагалі про можливість дебатів між Зеленським та Порошенко. Тож будуть дебати чи не будуть? Це питання сьогодні у Фейсбуці було дуже яскравим. Відповіді побачимо зараз. Я очень извиняюсь, но о чем можно дебатировать с человеком, которого после 5 лет работы в должности президента поддерживает 15% избирателей? О чем с ним говорить и зачем? Мирослав Олешко, блогер. Лжец от радости по дурости сказал журналистам, что готов к дебатам. Лжеца опустили на землю, указали на стойло и вместо него заявили, что дебатов не будет. Он боится настоящего лидера, президента Украины Порошенко. Это просто неуважение Зеленского к своим избирателям. Евген Муджири, блогер. Как организовать дебаты Порошенко-Зеленский? Рошен приглашает квартал 95 на корпоратив «Профит». Іван Марунич, блогер. Викликаю на дебати Віталія Кличка. Усно. Ну і не без жартів, звісно, таки обійшлося. Я переглянув, коли я йшов до вас, я переглянув, ну, скажімо так, записи багатьох блогерів. Угу. Я був в жасі. Наприклад, ціла низка блогерів хоче, щоб він відповів на запитання. Хто буде мером Києва?
Ну ви не ідіоти. Та це ж кияни визначають, хто буде мером, а не Зеленський. Чи, наприклад, там є питання взагалі такі, який відсоток повинен бути щодо фермерських господарств, які візьмуть в оренду там 3 гектари землі. Линочку, у нас є за Конституцією парламентсько-президентська республіка. Які функції у президента? Зовнішня політика, нацбезпека і оборона. Це ж основне. На ці питання Віталій Сергійович, ну, Зеленський мусить хоче відповісти. Народ хоче ток-шоу. Да. Тобто він не хоче дебати, він хоче шоу, він хоче взяти попкорн, посмотрети, насладитися мероприятием. Ну, якщо чесно, от я вже говорила вчора на Радіо Свобода, это. Если говорить о дебатах, которые я бы хотела увидеть, то это, конечно же, Петр Порошенко и Юлия Тимошенко. Мы даже так шутили, что Владимир Зеленский может предложить Юлии Тимошенко вместо него выступить на этих дебатах, как его временный единоразовый секундант. Вот на этих дебатах. Ну, раз Петр Порошенко так хочет на дебаты, понимаете? Что может выкрутить Порошенко против Зеленского на дебатах? Він, тобто президент, чинний президент Порошенко, він дуже зрадів ініціативі дебатів. Просто Зеленський як чистий лист. Йому, от, як я вже говорив, так лише майбутнє якісь поразки і зради можна... Ну, він зараз тефлоновий, Максим. Все, що к нему пытаются прилепить или слепить, или действительно что-то там то сказать, как будто неприглядная информация, от него все это отскакивает. Но что самое основное, он не был во власти, он не имел никакого отношения к кормушке, к бюджету. Коррупции не мав. И значит, все, что он делал, все деньги, которые так, имеет, он их заработал, так или Порошенку иначе. Чому Порошенку це вигідно? Я не можу зрозуміти позицію Павла Олексійовича. Поясню. Да. Давайте. Значить, але перед тим скажу. Юлія Тимошенко в першому турі прийшла на дебати із Порошенком. Порошенко ж не прийшов, до речі. Відповідь. Це ж було ось недавно. А для чого хоче? Справа в тому, що оточення президента його переконало, що він такий чудовий оратор, що він так прекрасно все знає, що він його просто розмаже по стінці Зеленського. А я вважаю, що Зеленському, це моя суб'єктивна точка зору, іти туди нічого. Чому він повинен говорити з людиною, який просто нічого не зробив для країни? Із 144 реформ – нуль. Він Ні, повинен говорити з народом, кстати, а не з ним. Віталій Станіславович, якщо, наприклад, Зеленський таки прийме рішення з командою іти на ці дебати, і вони будуть, можливі варіанти, при яких... он Петра Алексеевича поставит в очень, или выставит в очень неприглядном свете. Но тут как раз вот он должен будет включить свои актерские способности, свое мастерство в импровизации, чувство юмора однозначно. И если он все это сможет превратить, ну, по сути, и в фарс, и в показать при этом, в общем-то, разложить власть за эти 5 лет, как это все было и как это есть в неприглядном свете, то, в принципе, они могут даже пойти ему в плюс. Но риск для Зеленского намного выше, чем для Порошенко в таких баталиях. Поэтому я бы, конечно, не шла, вот сказала те аргументы, которые есть. Они абсолютно логичны и сделала просто разговор с народом. 0800 20 56 55 – это наш номер. У нас такие дебаты между нашими гостями. И вы тоже можете ставить свои питания. Добрый вечер. Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста. Алексей Киев. Честное слово, я бы отдал право выбора кошкам, потому что кошки руководствуются голодом и страхом. Им труднее морочить голову, как это делаете вы, лезя со своим мужем не первый год. Вы сознательно, тонко, расчетливо ставили на непроходного кандидата Смешка и на проходимца Зеленского. Ми дякуємо вам. Конструктивне питання, якщо можна, щоб, знаєте, без маніпуляцій образ, тим більше. Ми ж працюємо у прямому ефірі, ви пам'ятаєте. У чому питання? Алло. У чому питання ваше, скажіть? Питання в тому, чому в Англії під час війни в 40-му році нація обрала справжнього лідера, а чому у нас обирають мародера під час війни і обирають повітряну кульку? Дякуємо. Почули ваше питання. Это вопрос к народу Украины, понятно, тут можно разводить руками. Да. Максим, ну слушайте, каждый человек имеет на свое право, наш Абсолютно. Телезритель высказал свое мнение, поэтому будем с уважением к этому относиться. А по поводу Игоря Петровича Смешко я только могу подтвердить, еще раз сказать то, что уже говорила не единожды в разных эфирах, и я абсолютно публично заявляла и заявляю о своей позиции, потому что эта позиция меня, моя как гражданина, не как журналиста, я здесь отделяю эти вещи. А если бы
Кстати, это вот сейчас коррелируется с тем, о чем сказал этот человек. Он просто вот первую часть он видит, а вторую, ну, видимо, ему или не видно, или он не знает об этом таком, да? Если бы наш народ не велся на манипуляцию, навязанную нам очень давно, не первые это выборы, политтехнологами о том, что вот смотрите, вот мы вам показываем вот этих двух или трех самых больших кандидатов, и только они являются проходными. Все остальное, что есть, заранее не проходное, ни в коем случае не смотрите в их сторону, даже не думайте отдавать за них свой голос, нет шансов, потеряете голос, потеряете все, пройдут только эти. Таким образом, людей всегда, в том числе соцопросами, это такая большая манипуляция, но она работает, загоняли в то, чтобы еще в первом туре мы делали свой выбор из плохого и худшего, вместо того, чтобы выбирать хорошее. На этих выборах, ну для меня так точно, впервые появился выбор, когда не нужно выбирать между плохим и очень плохим, а можно выбрать самое лучшее, то, которое сегодня есть для Украины. Потому что я абсолютно уверена, я это знаю, что Игорь Петрович Смешко реально самый профессиональный, самый подготовленный человек и с точки зрения государственника, и с точки зрения человеческой порядочности, за которым не тянется ни один коррупционный скандал. Так вот, я заканчиваю, Максим. Если бы наш народ в первом туре, как это делается в тех западных демократиях, где тоже двухтуровое голосование, выбирал в первом туре не по технологично, условно говоря, эти не пройдут, а вот этот пройдет, а Смешко бы прошел во второй тур. И, кстати, вот это голосование, которое было, показало, что в том числе и Дмитрию Гордону, который абсолютно открыто говорил, люди, вот я так считаю, реально для Украины это благо, реально сейчас решается ваша судьба, поэтому подумайте, посмотрите, проголосуйте. Так вот, если и так много людей откликнулось, вы видели эти проценты, потому что соцопросы давали 2, 2,5, он в итоге взял 6, и то, это то, что досчитали, потому что по нашим и внутренним показателям, внутренним опросам у него 9-9,5, то есть это уже откусили. Если бы люди наши, вот такие, как этот человек, который звонил, не велись на эту манипуляцию, а голосовали в первом туре по сердцу и по уму, просто за того, кто вот реально хороший. Включающую биографию там и так далее. Он бы был во втором туре, и не пришлось бы сейчас во втором туре, потому что во втором туре уже во всех демократиях, да, голосование за меньшее зло, это в любом случае будет. Потому что я, например, тоже буду голосовать во втором туре не за кого-то, а против. Я буду голосовать против Петра Порошенко. Потому что если в первом туре я голосовала за Игоря Смешко, и это было голосование за мой выбор, то во втором туре я уже буду выбирать против, потому что я взвешиваю на чаше весов. И, кстати, продолжая тему, то, что вы спросили по поводу объединения вокруг Владимира Зеленского и как должны себя вести те кандидаты, которые получили достаточно весомый процент, но при этом они там в оппозиции к Петру Порошенко. Я короткое питание додам. Да. Егор Смешко может підтримати Зеленського? Но это надо спрашивать у На вашу Игоря думку, Смешко. Это было бы логично? Но я думаю, я вам отвечу так, что Игорь Смешко никогда не поддержит Петра Порошенко, а по Зеленскому Владимиру я не могу вам сказать, потому что я думаю, что это будет зависеть в первую очередь от Владимира Зеленского и от того, какую программу и вообще какую платформу, почему я вам сказала, что мы должны увидеть политика Владимира Зеленского, на чем он стоит, что он хочет. Просто той фактор, что пан Смешко був радником Порошенко, позаштатным, так, і публічна заява Смішка про те, що там Порошенко не звертав, грубо кажучи, на нього увагу протягом 5 років, але ця заява була вже після оголошення. Він не давав йому працювати. А роботи ніякої не було, не було ніякого контакту. Це була абсолютна формальність, і просто після того, як Ігор Смішко побачив, ну, потому что он, так как все люди, хотел помочь стране и тогда присоединиться и свои знания и свои умения использовать на благо, как было уже не раз в истории, когда он реально остановил кровь на Оранжевом Майдане. Потому что он тогда, руководя Службой безопасности Украины, именно благодаря его достаточно резким, но очень эффективным действиям, кровь на Майдане на том не пролилась. Понимаете, Максим? Більше ніж мільйон людей проголосували за цього кандидата. І просто дуже хочеться зрозуміти, ми маємо другий тур. Так, так, Віталій Станіславович, я просто вважаю, хочу зрозуміти, як цей мільйон і інші мільйони, які проголосували і за Тимошенко, і за Бойка, і за Вілку, ну, спочатку і так далі. Я вам скажу, як вони будуть голосувати? Не вибори, це були вибори нерівних можливостей. Ну, хіба можна зрівняти весь адміністративний ресурс, сітку, ці 12 мільярдів з державного бюджету, все для одного кандидата і, наприклад, у того ж самого Києва, в якого було тільки 30 тисяч гривень.
Для того, що нам треба поміняти сам процес виборів, якщо президентська форма правління залишиться. Тобто, всі кандидати повинні мати рівний доступ до телебачення, рівну суму грошей. Тоді буде вибір. А це ж не вибір. Кстати, Виталий Александрович, я вас дополню сразу. Я просто сегодня посмотрела отчеты, которые Комитет избирателей Украины опубликовал. Так вот, чтобы вы понимали, по поводу эффективности и вообще того, как люди пошли, они откликнулись реально. А если самый дорогой голос, ну вот деньги, которые потрачены на избирательную кампанию, это только официальные цифры, то есть сюда не входят ни сетки, ни подкупы, ни что угодно там, да, черные какие-то кэши. А самый дорогой голос, который был потрачен на избирательную кампанию у Романа Насирова, это там около 1000 гривен. Ну и дальше кандидаты идут. И чтобы вы понимали, дешевле всего эта кампания, то есть, ну, голос получается, да, обошелся Игорю Смешко, у которого за голос 4 гривны получилось. Ну, то там меньше, ну, и бачимо, около 4 гривен. Смешко. То есть он получил 6%, имея 1 800 000 гривен, всего на избирательный фонд, и то это деньги, которые каждый день ему слали вот по 50, по 100 гривен люди, когда был объявлен сбор денег. Я вам можу рассказать по Житомирской области, например. Я цікавився, как проводил он там кампанию. Грошей не было, но он перезвонил своим колишним коллегам, которые работали в СБУ, он позвонил коллегам, которых он знал по Збройних силах. І вони зібралися, накрили всі дільниці безкоштовно. Да, волонтери. Чому? Всі тому були. Що коли він працював і в Збройних силах України, і в Службі безпеки України, він зарекомендував себе фахівцем високого гатунку, високого класу і просто доброю, чуйною людиною. Тепер куди підуть його голоси? Ми поговоримо, це не залежить від нього. Зараз у нас ще одна важлива тема. І найголовніше, як світ реагує на те, що відбулося в Україні. Так. У нас зараз буде ще одна паралельна думка. От із виходом до другого туру Петра Порошенка вже привітали. Хто? Звісно ж таки, Дональд Туск. Президент Європейської Ради, ну а ще вчора президент Порошенко мав розмову з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Ну і зокрема від Зеленського у партії Меркель Християнсько-демократичний союз чекають більшої конкретики щодо його політичних позицій та представлення команди, яка буде його підтримувати до другого туру. У партії наголошують, Україна не може дозволити собі покладатися на недосвідчене керівництво в конфлікті з Росією, в її важкій економічній і соціальні ситуації. І тим часом міністр закордонних справ України Павло Клімкін впевнений, незалежно від того, хто очолить державу, курс до Європейського Союзу та НАТО залишиться незмінним. Почуємо. Я майже впевнений, що не буде повного розвороту назад, повороту направо або наліво у зовнішній політиці. Українське суспільство просто не дозволить нікому зійти з основного напрямку української зовнішньополітичної орієнтації. І мова йде про шлях до ЄС і НАТО. На зв'язку з нами зараз Віталій Кулик, політолог. Вітаю вас. Добрий день. Пане Віталію, говоримо про реакцію світу, Європи на те, що відбулося в Україні, перший тур виборів. Як ви думаєте, от реакція Німеччини, вона дуже здивувала, зокрема, деяких українських і депутатів, ваших колег і журналістів. По-перше, підтримка і вітання чинного президента з виходом у другий тур. Чи не дивно це? Він же не переміг на виборах, він лише пішов до другого туру. Про що це може свідчити і чи може це вплинути, от така підтримка Німеччини, ну, скажімо так, на електорат, на виборця, який прийде у другому турі проголосує? Ну, власне кажучи, відносини, певні дружні відносини Порошенка з Меркель і взагалі з християнськими демократами Німеччини було достатньо відомо. Вони і перед цим неодноразово вказували на певну підтримку терорізму в бік Києва адміністрації Порошенка. Крім того, вони забили зв'язки і приїжджала Меркель візитом, також вказувала на те, що Берлін зацікавлений в збереженні президентства Порошенка. Тому я тут нічого дивного не бачу. Крім того, це все супроводжувалося майже синхронними меседжами в бік команди Зеленського, самого Зеленського. І це найбільш дивує, чому Німеччина, зокрема партія, нехай правляча і канцлерка Німеччини Ангела Меркель має вимагати щось у кандидата в президенти, якого підтримала більшість, ну, принаймні, поки що у першому турі. Чи це не натяк на якусь незрозумілу зовнішню управлінську історію, пане Віталію? Тому що цей лідер нічого не говорить.
Тому що цей лідер нічого не озвучує. А чому він має говорити щось Німеччині? Мені дуже важливо зрозуміти, як і нашим глядачам. Це стосується всіх зовнішньополітичних партнерів України. Це стосується в якоїсь притаманної зовнішньополітичної доктрини, яку мав би озвучити команда Зеленського. З точки зору Заходу, з точки зору західних партнерів, це нормальна реакція. Це не нормальна реакція для українського суспільства, тому що ми розуміємо, що Зеленському краще не говорити зараз нічого. Тому що тільки почне щось говорити, витажуть його голоси. А Олеся Бацман і Віталій Журавський у студії нашого каналу. Я вважаю, що це елемент прямого втручання в наші внутрішні справи. Яке відношення до виборів має Меркель чи Туск? Вибачте мене, це не їх справа. Ви можете собі уявити заяву Туска і Меркель щодо виборів президентських Сполучених Штатів Америки? Була б зразу нота протесту. Вони не мають права це робити. Це наша внутрішня справа. Але Україна під зовнішнім управлінням, і це ми бачимо сьогодні наочно. Пан Віталію, ну дуже важливо зрозуміти, така, от я просто на початку ставив це питання. Хочеться зрозуміти, чи не підштовхує така заява, такі заяви і ну, відверте такі, знаєте, питання до іншого кандидата, а покажи нам свою програму, а що ти взагалі тут робиш? Чи не підштовхує цей електорат до певного вибору, причому несвідомого вибору? От бачите, сама Меркель Порошенка підтримала, привітала його. Це цікаво лише порохоботам, які хто буде голосувати за Порошенка. Це не цікаво виборцям Зеленського. Абсолютно. Тобто ці привітання не вплинуть на ці 30%, які отримав Зеленський? Абсолютно, навпаки. Навпаки, це буде стимулювати, буде мобілізувати виборця Зеленського. Саме на протидію зовнішньому втручанню, як казав пан Журавський, саме і голосувати, обов'язково добити Порошенка. Оце фактично і буде наслідок подібних зовнішньополітичних втручань. Почули вас, дякуємо. Віталій Кулик був з нами на зв'язку, політолог, щодо реакції іноземних партнерів. Олеся Бацман, Віталій Журавський у студії. Ви теж можете долучатися. 0800-20-56-55. Максим, у меня короткий комментарий к этому. Просто я как журналист, который всегда привык работать с первоисточниками, и если новость пришла нам из Франции, то нужно брать ее из французских агентств или СМИ. Если новость пришла из Польши, из польских. Если из Германии, то из немецких. Ну, это правило, логично. Мы стараемся его придерживаться. Поэтому то, о чем вы сказали, для меня это новость. Вот я имею в виду сейчас именно то, что Петра Порошенко Меркель поздравила с выходом во второй тур. Ну, это вот, это странно. Это, если честно, не похоже на западную дипломатию. Так вот, мне кажется, что эту новость и формулировку я бы пошла сначала посмотрела на сайте Меркель и потом сравнила с тем, как это подает сайт президента Украины Петра Порошенко. Вот у меня на этом комментарии все, поэтому я думаю, что тут вот даже рано что-то вот так, знаете, рассказывать. Мы не побачили реакції Меркель на сайте Меркель, зокрема, тим лише более, прес-служба Максим. Президента України Петра Порошенка тим це повідомляла, более, що і поширено на всі ЗМІ. Вот тим более. Понимаете? Тобто поэтому я не знаю, ну я не знаю, что сказали, как сказали, потому что мы видели случаи, когда в погоне за какой-то там красивой западной поддержкой, тем более, ну, предвыборная кампания, все средства хороши. Даже та же Юлия Тимошенко, помните, когда делала предвыборный съезд, ее поймали на том, что она там того же Коэля, еще кто-то был, который как бы не участвует в предвыборном процессе, но они сделали так нарезку, чтобы всем показалось, что они ее поддержали именно в походе на президентство, ну, чем сманипулировали, опять же. Поэтому я не исключаю, что здесь команда Порошенко, вот те, кто за это отвечает, немножко, может быть, да, как-то так это все расписало, чтобы это было, выглядело именно так, как поддержка и как поздравление. Одна из причин такого успеху Зеленского – неконсервативные методы ведения кампании. Він зробив акцент не на зустрічі з виборцями, а на шоу, на серіал «Слуга народу», і на суботній демонстрації суботнього фільму про Рейгана, де він озвучив озвучив цей фільм. І у людей склалося таке враження, асоціативний ряд,
що «Слуга народу» – це є Зеленський, що Рейган – найуспішніший президент Америки – це є Зеленський. І він дуже, його команда вдало використала соцмережі. І от зараз що хоче Порошенко? І що його команда? Вони хочуть відіграти, тобто використати соцмережі в дискредитації Зеленського в повній мірі. Для цього їм потрібно, що це є консерва Коломойського. Коломойський – це нібито бандит і корупціонер, за яким плаче тюрма і так далі. Тобто використовують найганебніші методи. От зараз вони цілу армію ботів запустили. В цю армію ботів ходять деякі провладні телеканали. Пане Віталію, у нас є інша армія, яка воює на сході України. І перше питання у електорату Зеленського, електорату Порошенко, Тимошенко, от у будь-якого, хто з'явився на виборах, ці 63%, як завершити війну? І от Павла Клімкіна ми чули, так, його цитату для одного з західних видань, зокрема, інтерв'ю. Він сказав, що не дивлячись на те, який буде президент, хто це буде, курс на ЄС і НАТО змінений не буде, народ не дасть. От народ не дасть. Ми говоримо про те, що... А він питав у народу. Ми говоримо. А він питав у Порошенко в своїй передвиборчій кампанії говорить або Порошенко, або Путін, натякаючи на те, що якщо не Порошенко, значить ми знов розвернемо махіну під назвою Україна назад до Росії. При Зеленському... От дуже просто хочеться зрозуміти, перші кроки, завершення війни, переговори, прямі переговори, тому що і Герасимов, керівник фракції в парламенті, фракції БПП, і всі інші говорять про те, що лише Порошенко може вести правильні переговори Максим, щодо війни. Я вам скажу, тут очень простой, может быть, короткий ответ на ваш вопрос по поводу тех, кто реально воюет. И как они видят себе Зеленского в роли главнокомандующего, что он будет делать с войной, как это завершать и так далее. Я вам честно скажу, для меня огромной неожиданностью были результаты на спецучастках, там, где голосовали за военные. За него проголосовали. Потому что я была уверена просто, ну не знаю, на 200%. Во-первых, это традиционно, там всегда на спецучастках всегда голосуют за власть. Тем более вот при такой ситуации в наших, я уверена была, реалиях, что проголосуют за Порошенко, там, ну, 102%. Оказалось, что нет. 14-15%. Оказалось, что 50 на 50 между ними разделились голоса. То есть о чем это говорит? Что вот эти военные, которые там реально воюют и рискуют каждый день своей жизнью, не какой-то абстрактный чужой, не вот так, как мы в студии сидят, нет, они на передовой. Так а вот, я они знаю. Уже ответили на этот вопрос. Это значит, что они дали оценку нынешнему главнокомандующему, они да. так больше не хотят. Вот и все. Я, наприклад, знаю, як закінчити війну. Був би я на місці Віталій Зеленського, ви золотий чек, скажіть, був би я нам. На місці Зеленського, я б його закінчив за 2 доби. Як? Дуже просто. Один вже хотів за 14 днів. Ні, я б закінчив за 2 дні. Кажу, програма яка. Є лінія зіткнення. На лінію зіткнення за 48 годин через військомати скористатися правом і відправити всіх дітей глав райадміністрації, обладміністрації, міністрів, депутатів на лінію зіткнення. Ті, які є військово зобов'язані. Вам треба було до першого туру підготуватися і подати Я вам хочу сказати, війну закінчили б за 2 дні. Де ви раніше були, Віталій Сенсович? Треба було озвучувати, слухайте. Не один син міністра, депутата, голови райдержадміністрації, обладміністрації не є на лінії зіткнення. От тоді б вони закінчили війну. Дуже важливо зрозуміти ще один такий момент, що Зеленський так обережно говорив, що готовий до прямих переговорів з Володимиром Путіним, поїде, буде домовлятися про повернення Криму і щоб Росія відстала від Донбасу. Він в інтерв'ю першим говорив, то, яке стало для нього, звісно ж, знаком. Ключовим знаком, так, для Гордону, Дмитра. Да, він об этом говорив подробно. У мене вчора була розмова з колишнім послом Сполучених Штатів Америки в Україні, який сказав, потрібні прямі переговори. Окрім нормандського формату. Щодо прямих переговорів, відповіли вже прес-секретар Путіна, відповів Зеленському на його заяву, що там компенсацію виплатить за Крим, і Крим віддасть і так далі. Питання Криму і при Зеленському президентові буде закрите для росіян.
вони його не збираються віддавати. Це Максим, от просто хочеться зрозуміти, які методи буде використовувати новий президент. Та це все поки, от поки є. Смотрите, от є нинішня реальність, которая состоит из очень из множества факторов. Само собой. В этой реальности президент России заявляет то, что никогда не отдам, не пойду на попятную, не выведу войска и так далее, не дам компенсацию. Но можно же создать или приложить все силы для того, чтобы создать новую ситуацию и поставить туда президента России. Я имею в виду в первую очередь с помощью международного сообщества и президентов Америки и руководителя Великой Британии. Когда санкции, когда аргументы и когда Украина будет некоррумпированная и реально покажет, что она хочет закончить войну, она хочет бороться, что здесь, как в Бермудском треугольнике, не пропадают в каких-то карманах частных те деньги, которые идут в Украину как западная помощь, и тогда давление и санкции, которые могут быть намного сильнее, понимаете, на Россию, просто вынудит Путина тоже сдвинуться из этой точки, потому что, слушайте, он тоже живет в мире, он тоже зависим от других государств, он не один такой уникальный, у него не самая модерновая армия, несмотря на то, что он постоянно рассказывает там этими ржавыми этими всякими головками, он грохает, да, но на самом-то деле, если сравнить его силу и мощь его армии, ну, как говорят военные специалисты, и там один из составляющих американской армии, но это вообще несравнимые вещи. Поэтому, смотрите, аргументы всегда найдутся, когда есть желание. Есть желание, не продолжать войну, потому что она уже стала бизнесом, и просто реально ее закончить, и, есть желание не капитулировать, а реально сделать так, чтобы Украина с максимальным выгодой для себя вышла из этой ситуации, закончила войну, вернула территории и, наконец-то, зажила спокойной, нормальной жизнью, начала строить экономику, а главное, ведь люди начнут возвращаться. Ведь Украина сейчас это такая большая кровоточащая рана, откуда просто у нас, ну вот, хлыщет вот наша самая основная, самая лучшая наша кровь, понимаете? Это то, что нас питает, наши люди, которые уезжают пачками, и они дальше будут продолжать уезжать. І тому що вони не бачать надії, вони не бачать перспективи для себе, розумієте? Що сьогодні бачили на закордонних округах 55 тисяч українців, от 10 мільйонів приблизно цифра, 55 тисяч проголосували і підтримали в більшості Петра Олексійовича. Знаєте, чому стільки проголосували? Тому що у остальних просто не було, створили іскусственно таким образом, опять же, ну це ж влада зробила. Таким образом, что они не смогли проголосовать, потому что даже нам вот сколько писем приходило на почту электронную о том, что, смотрите, мы не в списке избирателей, мы не получили приглашение, какие-то мертвые души есть, а мы тут уже живем, мы зарегистрированы, все. Нас нет, мы не можем проголосовать. Понимаете? Я хотел бы сказать с приводу закордонного виборчого округу. Знову ж таки, мы тут побачили административный тиск, через Клімкіна была прямая вказівка добитися результат за Порошенка. Думаю, в другому турі дипломати будуть поступати інакше. Там контролю... Я просто не розумію, на що Клімкін вже? Пряма вказівка дипломатам. А там як це можна оце фальсифікувати? Просто це ж Західна Європа, занизити... це Америка. Там, ну, в Росії не голосувала, окей. Ну, просто хочеться зрозуміти, як це системно може спрацювати. Дивіться, як системно працює? По-перше, умов не створено для всіх наших громадян, які працюють в різних країнах. Не створено умови. Це по-перше. Участки не відкриті. Участки відкриті від нас. Большая страна, участки відкриті максимум в двох городах. І як їм взагалі доїхати? Редакція підказує нам, що зараз можемо подивитися, як голосували якраз таки за кордоном. Оці 55 тисяч. Дивіться, 38,93 – це Петро Олексійович Порошенко, Зеленський – 26%, 10% – це Анатолій Гриценко, Смишко Ігор 6,6, 4,67, Кошулинський, Тимошенко займає шосту позицію, 4,21. Давайте я продовжу. У нас виїхало за межі України понад 10 мільйонів людей. Дуже багато в Польщі, наприклад. Ті люди, які виїхали за кордон, в більшості своїй, вони вже не пов'язують своє життя, своє майбутнє, майбутнє своїх родин з Україною. І тому вони не йдуть голосувати. Не йдуть голосувати. Є переїхали цілими родинами, наприклад, в Польщі. Вони вже орієнтуються на те, щоб прийняти там громадянство і жити в цій країні чи в іншій країні. Далі, а те, що 5 дільниць фактично закрили в Російській Федерації, де за різними оцінками від
півтора до 2,5 мільйонів українців. Клімкін говорив про 3,5. Да. Це як називається? Є ж Конституція. В Конституції всі мають рівні права. Ну, їх позбавили. Тут є момент. Ну, ви розумієте, ну, якщо наша власть так фальсифіцирує, ви представляєте, що би зробила Росія для того, щоб всі ці голоси пішли бойко? Понимаете? А ніяк. Це, ну, ні, я не згоден. Це те ж саме, що коли ми воюємо, і сюди от треба було допустити російських наблюдачів. Олесю, а як консульство України? Дивіться, ну, от є Росія, да? 4 консульських установ, одне посольство. Це територія України. Все. Тим паче, хто Росія контролює ці вибори? Росія туди не має ніякого впливу. Абсолютно ніякого. Тому це вони неправильно це зробили. Є закон. Якщо не знаєш, що робити, подивися в закон. В Конституції у всіх є право голосувати. Інша річ, якби у нас оголосили війну чи надзвичайний стан, це інша річ. Тоді обмежується право громадян. Але цього ж немає. Цього ж немає. Ще одна важлива історія. Але дивіться, ще одна історія. Давайте вернемося до наших українців, які переїхали, наприклад, біженці. Я їх називаю біженці на території України. Це ті люди, які жили в Донецьку, в Луганську, але сьогодні поневіряються по квартирах. І часто без роботи в Києві, в Харкові, в інших містах. Їх 1,5-2 мільйони. Скільки серед них проголосувало? 300 тисяч. Чому стільки? Тому що встановили бюрократичні перепони і не дали їм можливості реалізувати своє право. А зараз, почекайте, другий етап. В другому етапі вони поновно повинні зареєструватися. Сьогодні Сидір Бачком попередив всіх тих, хто хоче перереєструватися. Зокрема, для голосування у другому турі обов'язково треба це зробити, знову вистояти у чергах, але не зволікати. Після того, як Центр Виборчком офіційно оголосить переможця першого туру і призначить другий тур, необхідно в той же день починати йти до адміністрації і перереєструватися для нового місця голосування. Це зроблено така спеціально, щоб вони не голосували. Для переселенців, да? Так, для переселенців. Це тільки для переселенців. Да. Проживає там фактично в тому чи іншому місту без прописки. Їх від півтора до двох мільйонів. А ці люди ніколи не будуть голосувати за Порошенка. Ну, це протестний електорат. Півтора мільйони, 300 тисяч, як ви вірно зазначили. Ще одна важлива історія, яку я хотів би з вами обговорити, це те, як буде існувати Верховна Рада України з новим президентом, ким би він не став, адже у нас парламентсько-президентська республіка. Не президентсько-парламентська, а навпаки. Після президентських виборів робота українського парламенту докорінно не зміниться. Таку думку в ефірі нашого каналу висловив політолог Валентин Гладких. Давайте почуємо. Чим буде займатися парламент? У разі перемоги Порошенка, ну, буде займатися тим, чим і зараз займається. Якщо у разі перемоги Зеленського, то так, я думаю, там почнуться певні течії, коли деякі сили і деякі політики почнуть переорієнтовуватися з Порошенка на Зеленського. Бо їм все одно жити потім на вибори. Зокрема, це стосується мажоритарників. Але я не думаю, що якщо виграє Зеленський, то у Верховній Раді України зразу з'являться пропрезидентська фракція. Це неможливо, це можливо лише після вже парламентських виборів. Ну, якщо ми говоримо про якусь пропрезидентську, про зеленськівську фракцію в парламенті після виборів, ну, давайте поведінку деяких депутатів проаналізуємо. Той же Сергій Лещенко, так? І я так розумію, що всі єврооптимісти, вони вже так неформально, не публічно або публічно в деяких випадках підтримують Зеленського. Хто ще, на вашу думку, серед парламентарів може сказати і встати на бік Володимира Зеленського? Я вам зараз скажу. Парламент – це продажне зібрання повій політичних. Вони зараз моментально... Віталій Сергійович, ну що ж ви так о своїх колегах? Це колишні колеги. Я в цьому парламенті не працював. Колишні були краще. Ось. До речі, з кожним скликанням все гірше, гірше і гірше. Ваші опоненти кажуть, що все краще, краще і краще. Ну добре, хай вони так вважають. Це їх ілюзія. Але, по-перше, там є дуже багато продажних депутатів, які звикли за голосування брати гроші. Так, треба почитати книжку Олександра Аніщенка, да? Да. Там прям, ну, прямо там говорить. Енциклопедія по поводу того, як заносять кому, за що, абсолютно. Скільки. Я це прекрасно знаю. Ось інформація, це доступна. Цим може скористатися Петро Олексійович Порошенко? Хвилинку, почекайте. Зеленський ж їм платити не буде. Ну, от я про що. Але ті, які захочуть знову балотуватися, полізуть навколішки до Зеленського і будуть підтримувати все для того, щоб він нікого не виставив свої команди в їхньому окрузі. І я думаю, що під козирьок дуже багато візьме
візьметься. Вітаю, а ідейно, ідейних людей... Чекайте, у нас є проміжок цілий до парламентських, до осені є цілий просто період. Просто, якщо Зеленський стане президентом, то за вот этот період до избирательной до кампании, жовтня. До голосования, вы же понимаете, что теоретически он может, ну, достаточно он станет властью, то есть он будет в себя вбирать весь негатив, который будет происходить. А если, ну, мы же понимаем, что жизнь у него не будет сахарной, и вокруг разные институты, которые будут очень сильно сопротивляться и делать все, чтобы он выглядел неприглядно для избирателя. Поэтому тут вопрос, как он со всем этим справится, и насколько большую фракцию он сможет завести. Потому что если мы представим себе, что сегодня Зеленский проигрывает, чего не хотелось бы, да, президентские выборы, я думаю, то он из оппозиции, из вот этого всего флера, он только наберет, и реально тогда у него большой-большой шанс завести реально самую большую фракцию, сформировать. Але, як правильно, Олеся, як правильно зазначаєш, тут важливо зрозуміти, що буде в цей період. Олеся, ви знаєте, у нього, я не заздрю йому. Я б не хотів би бути на його місці, в разі, якщо його беруть. Це збіговисько корупціонерів в цілому. Там є 30-40 депутатів непогане. Вони погоди не роблять, але в них можуть бути абсолютно різні позиції. Я не вірю в те, що там буде сформована фракція. Лещенко навіть ні про що не говорять, вони самі по собі. Тому для нього це дійсно буде важко працювати. Президент, який не має фракцію. Фракцію президент може мати тоді, коли вона обирається народом, а не перебіжчики. Як на вашу думку, що погода Народний фронт? Дуже важливо зрозуміти, тому що відмовчується зараз Арсеній Петрович Яценюк. Ми не знаємо позиції лідерів Народного фронту. А наше він вам цей збитий хочу це зрозуміти. Ну, так чи інакше, це одна з найбільших фракцій в парламенті зараз. Яка має нуль довіри у населення. Це ми побачимо на виборах вже восени. Так ми зараз бачимо нуль. Ну, на сейчас, це ж реально. Навіщо Зеленському це політичне сміття? Я думаю, він на це не зараз погоди. Не можуть повпливати на роботу Ради? Зараз, звісно, вони можуть впливати в тому плані, що там є Арсен Борисович Аваков. У нього проблема номер один – не розгубити рейтинг. А рейтинг буде понижатися. Чому? Тому що люди будуть вимагати швидких змін. А парламент буде заважати. А розігнати цей парламент не може по закону. Ну, він може по закону, якщо не буде коаліції. А чому він не може по закону розігнати, якщо він зможе таки договоритися і в парламенті теж нажати на кнопки, щоб його розігнати? Це ви маєте в виду з-за того, що до кампанії парламентської останеться? Ні, законом це заборонено, тут залишили зовсім мало часу. Ну так, а скільки там? По-моєму, за 3 місяці до виборів не можна. За півроку. Скільки? За півроку не можна. А у нас ми півгода укладаємося, так? Ну, травень ще у нас є. В червні прийме присягу, в червні. От рахуйте. Не вистачить часу. Його не вистачить часу. Тобто він не зможе досрочно прям сразу провести. Це буде незаконно. Я о чому говорю, що якщо б він сразу провів вибори, то тоді він на волні, а ще не встигли розчаруватися, і тоді забуде фракцію. Змінити закон про вибори не можна. Він буде старий, поганий. Це понятно. Далі. Розігнати це збіговисько політичних подій неможливо. Доведеться з ними працювати. Коаліції ведь і так ні, тому там можна зіграти на кілька факторів, щоб... А як це до вас, що немає коаліції? Ну, Ні, Максим, якщо внутрі самої коаліції буде консенсус того, що її нет, а теоретично при некоторих обстоятельствах, ви ж розумієте, що це може возникнути така ситуація, то я говорю о том, що теоретично це розігнати він може, розпустити. Просто от те, що ви говорите, що зовсім мало часу до виборів. Він не має права по закону, по Конституції її розпустити. Я що-то думала, що за 3 місяці. Мусить терпіти це збіговисько. Пане Віталію, окрім Зе-команди, яка може зайти восени до парламенту, вже деякі фракції, партії говорили і почали говорити про те, що готуються до парламентських виборів. І я не буду проховувати ні від вас, ні від наших глядачів, що президентські вибори – це був майданчик для деяких, як презентація своєї політичної сили для парламентських виборів. Самопоміч сьогодні, паралельно із Тимошенко, але з Батьківщиною, так, заявила про те, що братиме участь у виборах до парламенту як самостійна політична сила. Про це заявив Андрій Садовий. Почуємо його. Самопоміч буде брати участь у виборах до наступного парламенту як самодостатня політична сила. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, потрібні тверді проукраїнські антикорупційні політики. Один великий плюс – за ті 4,5 роки хлопці-дівчата самопомочі не скурвалися.
Тому вони потрібні в парламенті. Де в цій історії Гриценко? Я не можу зрозуміти. Я взагалі не знаю, навіщо Гриценко об'єднувався з Садовим. У нього рейтинг 0,0. І це об'єднання... А штаби? Тобто комісії, штаби, Олеся, люди на місцях. Ну, шановна Олеся, вони смотрите, обмежені Львову, извините, Галичиною второе, і все. Второе місце по Львову. Я думаю, що тут якраз благодаря все-таки Садовому теж, іменно з точки зрення... Я не говорю о рейтингах, я говорю з точки зрения ресурса на містах. Гриценко мав більший рейтинг без Садового. А Садовий його посадив. Це якраз те об'єднання, яке не дало результату. Ну, не математика, понятно. Тепер далі. Сама поміч нічим себе не проявила. Якщо подивитися, як вони голосували, а я подивився, 75% голосувань за всі ці роки, точно так, як Народний фронт і БПП. Яка це позиція? Ні, так діло в тому, що їх фракція, яка є сьогодні, сама поміч, вона ж вже не підчиняється фактично Садовому, тому що вона розкололась давно на кілька крильєв, і ці крилья вже, кожен з них має своїх фаворитів, і на эти выборы, которые будут, они пойдут так, не с Андреем Садовым. Так, иначе, в середине они сами один от одного відмежовуються дуже часто. Я вважаю, що для них велика проблема буде пройти в парламент. Це велика проблема. А от за деякими дослідженнями соціологічними вони туди не потрапили. Пане Віталію, добре, Самопоміч. От ми Народний фронт згадали в СУІ, так? Самопоміч. Хто у нас ще зараз в так званій опозиції до коаліції? Ну, відродження, такі групи, фракції, партії, вони мають підтримку, чи треба об'єднатися? Воля чи зрада народу її називають. Це нуль. Це нуль. Це групи, це колишні. Це ж не ідеологія. Да, це не ідеологія. Це колишні регіонали, а хто, тоді, які об'єдналися. Дайте відповідь, хто у нас має ідеологію в парламенті зараз, що БПП мають? Ні, я вам скажу. Вождівські партії. Тимошенко, Порошенко. Тимошенко? Це вождівські партії. Тимошенко? Коли вони вийшли з коаліції, спочатку ж вони були в коаліції, як вийшли з коаліції, вони, в принципі, демонструють досить послідовну позицію у «Батьківщина». Так. Ну, можна сказати, що досить послідовна позиція є у «Опоблоку», хоча вони розкололися. Вони теж в опозиції. Це дві опозиції. Інших опозицій я не бачу. Ні, Віталій Олександрович, якщо говорити з точки зрення ідеології, то у нас, як такових ідеологічних партій, ну, раніше була «Свобода», зараз у них теж свої там, да, моменти великі, вони всі вождівські. Тобто вони... Згода. Формируются вокруг абсолютно одного точно лидера, и куда лидер повернет или покажет пальцем, туда правильно партия идет. А не как, ну там, республиканцы, демократы. И вот есть засады, на яких базуются и будуются все. И уже люди, там, лидеры підлаштовуються, а не навпаки. Нам треба створити консервативну партію, навіть націоналістичну партію, ліберальну, соціалістичну, ліберальну, зелену партію, де б люди об'єднувалися за ідеологією. А у нас... партії імені Ляшка. Ну, потрібна нам взагалі оця партія? У нас скільки партій? У нас скільки партій? У нас декілька сотень партій. Реальних партій. Чи потрібна нам такий демократичний підхід до взагалі парламенту, цих перегонів парламентських? Чи нам слід все ж таки після президентських виборів переформатувати, задумати, що парламент у нас неефективний, от у нас тут незрозуміло, що відбувається, і зробити хаос назад президентську, щоб був один відповідальний за все те, що коїться ні, в країні? Боже, чи ні, чи як, чи що? Якщо ми хочемо жити, як в Європі, мати такі дороги, так, таку медицину, такі некорумповані суди, є парламентська форма правління. Ну, чекайте, Франція. Ні, Хвилиночку. У Франції президент ходить по дуже вузькій доріжці. Там є... парламент дуже сильний. По Єлісейським полям. Єдина країна в Європейському Союзі. Під жовтими жилетами сьогодні. Єдина країна в Європі, яка має парламентську, президентську форму правління, це Франція, де усічені можливості президента. Всі інші парламентського типу. Ну, просто поки що ми не можемо зрозуміти, чи є користь від цієї парламентської президентської моделі, чи нема. Об этом можна дискутувати. Це все вот і так. Це все вопрос, который требует, вот, садяться спеціалісти, дають аргументи, потім на референдум виносимо, народ приймає рішення і так далі. Но главное ведь не это. Главное другое, как запустить этот процесс, чтобы мы наконец-то думали о стране, о форме, там, как это все создавать, а не о том, что у нас просто все воруется, обкрадывается, и мы просто куда-то скатываемся в пропасть. Поэтому для начала
должен быть один человек, то есть роль личности в истории, которая катализирует все эти процессы. В первую очередь процессы очищения, когда он своим примером покажет, что можно жить по-другому и нужно жить по-другому, понимаете? Вот должен быть один такой буйный, который вокруг себя соберет и единомышленников, и покажет собственным примером, что он не такой, что можно жить честно, и что можно коррупционеров, а тем более, если коррупционеры твои друзья, что они должны сидеть в тюрьмах. И тогда все остальные поймут, что вообще воровать страшно. Далі а потому буде что наказание тире, есть. Тире и прізвище, да? Цього лідера, про якого йшло мова. Про друзів. Ні, я фамілію знаю, но он не во втором туре. Про друзів, про тюрми, про корупцію і про те, що чим країна до виборів жила. Ну так, тижні три хороші розслідуваннями, Бігус.Інфо знаємо, цими контрабандними запчастинами з Російської Федерації для нашої оборонки. І що сьогодні ми маємо? Прокуратура не бачить підстав для обрання запобіжних заходів фігурантам саме цього скандалу про розкрадання в оборонці. Мова йде про Андрія Рогозу і Віталія Жукова. Про це повідомляють українські новини з посиланнями на відповідь Генеральної прокуратури. Зазначається, що чоловіки в повному обсязі погасили збитки, завдані державному бюджету, ще до завершення досудового розслідування. Тож в Генпрокуратурі вважають, що ніяких ризиків втечі фігурантів розслідування, тиску на свідків та знищення доказів немає. Як вам новина? Хочеться просто зрозуміти, що відбувається в цій країні. Ну, жах. Ну, якщо кум президента, генеральний прокурор без вищої юридичної освіти. Про що можна говорити? Коли суди всі в кишені у президента, про що можна говорити? Сьогодні Тимошенко правильно сказала. Нема смислу навіть оскаржувати маніпуляції, які всім відомі. Застосування адміністративного ресурсу і таке інше. Ну, немає сенсу оскаржувати, але з цим усі якось треба робити. Ні, ну не доведеш, тому що суди всі в кишені у гаранта. Якраз я вважаю, що Україна – це не Росія, ще дуже гарно сказав Кучма це. Там імперія, вони звикли, що є цар, батюшка, є президент. У нас на кожного українця, на два українця – три гетьмани. У нас абсолютно інша країна. У нас ніколи не приймуть суто президентську форму правління. Всі президенти, які були, вони тільки збагачувались, зробили олігархічну кланову систему. Людям від цього не краще. Я вам хочу сказати, що з моменту розвалу Української Радянської Соціалістичної Республіки, я не прихильник її, але нам треба ще років 50, щоб дійти до рівня розвитку економіки УРСР. Тому для нас важливо зробити колегіальне керівництво. Ну не може країна жити тільки від примх однієї людини. А ця людина з ума зайде завтра. Чи, наприклад, оточить себе корупціонерами. Що ми бачимо сьогодні? Ми маємо історію. Кстати, в Совєтському Союзі, Віталій Станіславович, стільки було вже генсеков, которые, ну, мягко говоря, в маразме, даже нелегком пребывали, что там, да. Там тоже, я вам скажу. Ми маємо історію з правовим нігілізмом, так, зокрема, коли закон, він не один для всіх, який би він суровий не був. Ми бачимо, одних відпускають, інших затримують. От давайте просто згадаємо історію з Надією Савченко. За якийсь там сценарій, вона вже рік сидить. Так, ні за що, без жодних доказів. І побачимо пропозиції знести тут все, відділити області від Айдара Муждабаєва в Фейсбуці. Там про автомати йшлося. Ну, хто читав, хто знає. Оцього можна зразу арештувати. Так чи інакше, реакції на зараз спалювання міжнаціональної і Генеральній прокуратурі теж до одного місця. Я про що? Правовий нігілізм для одних, він існує. Для інших є закон. Принаймні, ним прикриваються. От як тут журналісти можуть відіграти? Яку роль вони можуть відіграти? Ну, це ж все від влади йде, розумієте? Ну, хто ці стандарти зараз задає? Ну, хто створював, скільки у нас зараз нових? 4 чи 6 нових антикорупційних органів, которым, созданию которых лично я очень радовалась, потому что я верила, что теперь-то заживем по-новому, что коррупционеры будут сидеть в тюрьмах, извините за набивший оскомину слоган, который я позаимствовала, кстати, у этой власти. А оказалось, что? Оказалось, журналисты раскопали, показали платежки, деньги, миллионы долларов, все, переговоры, разговоры, доказательства. Общество становится на дыбы, говорит, ну вот, такой коррупционер. Сейчас
давайте, справедливость восторжествует, он будет сидеть в тюрьме, антикоррупционные органы подключаются, там начинается расследование, и что? И сами на себе выходят. И что? Мы побачили фигурантов в НАБУ. И вдруг оказывается, боже, какого хорошего, невиновного человека оболгали. Просто испортили ему репутацию, сволочи, журналисты, как думаете, манипуляторы. Порошенко? Я вам хочу сказать, Максим, ну конечно, 100%. Я вам хочу сказать, что наша журналистика чем хороша, и вот наша свобода слова, почему она есть, на которую, кстати, постоянно пытаются наступать, но это процесс такой, он будет продолжаться, главное не расслабляться и бороться. Но, тем не менее, свобода слова есть, потому что у нас в стране реально очень хорошие журналисты-расследователи, которые, рискуя в том числе и собственной безопасностью, делают потрясающие расследования и показывают обществу те факты, которые должна показывать Генпрокуратура и все остальные органы антикоррупционные, кстати, для этого созданные, получающие огромные зарплаты из бюджета Украины, налогоплательщиков нас с вами, которые должны это все выполнять, они не выполняют. Но как вообще, если вот по логике, вот, например, журналисты любой западной демократии раскопали, показали, скандал, общество обсудило. Відставку. Згадайте, просто Вікіліx. Відставку. Ну, не просто отставка, а сразу дальше суды, тюрьма там и так далее. Ну, логическая цепочка. И другие, смотря на это, думают, не-не-не, лучше я буду по-честному, по-нормальному. Ну, зачем это? Зачем я тюрьма? Думаю, что я вас зараз не здивую. А у нас... Так. Вот на вот этом этапе, когда пошумели, раскрыли, повозмущались, но информация живет в Фейсбуке 3 дня и забыли. Да, это сказалось на рейтингах Порошенко, потому что он мог получить еще больше вот, ну, в силу каких-то вот этих вот компаний, там, парохоботских, это стало ж лозунгом его, армия, это те, на чем сбудована компания. Поэтому, конечно, это его подкосило. Но, Максим, если бы расследование Дениса Бигуса, вот как мы, например, мы взяли и опубликовали у нас в Ютубе это расследование полностью, мы попросили разрешения у Дениса, и Дмитрий Гордон у себя на Ютубе разместил, оно набрало, я сейчас боюсь соврать, но там, по-моему, больше 1 000 000 просмотров только у нас, да? Так вот, если бы так сделали все, ну, я не хочу говорить все, потому что все каналы принадлежат олигархам, и олигархи каким-то образом лавируют. Кто-то под властью, кто-то так, кто-то против, но тем не менее, если бы те, кто не боятся этого делать и кто, ну, в общем, да, понимают, насколько это весомо для страны, если бы они пустили это по телеканалам центральным, вот весь этот фильм, который там 45 минут хотя бы первый, да, длится, они только оставили эту историю для экспертного сообщества и в интернете, в основном она прошла, если бы бабушки тоже это увидели, поверьте, результат бы у Петра Порошенко был другим. Сьогодні Петро Олексійович Порошенко здивував трохи аудиторію, причому і з центрального телебачення, якраз таки. А заявив, що усе керівництво «Укроборонпрому» має пройти перевірку на поліграфі, детекторі брехні. Про це заявив Петро Порошенко. Давайте послухаємо пряму мову. Ми звертаємося до уряду з проханням забезпечити організацію досліджень на поліграфі всього керівного складу Державного концерну «Укроборонпром», списки підготуйте окремо, хто має пройти аудит. І прошу включити туди і керівників державних підприємств оборонно-промислового комплексу, і керівників підприємств, і ті, хто відповідає за фінансову діяльність. Пам'ятаєте Радянський Союз, коли о 9:21 показували «Спокійної ночі, малыши», і там така була рубрика «Сказка на ніч». Да. Я хочу нагадати нашим глядачам, доктор юридичних наук Віталій Журавський відповідає. У студії. Відповідає. Дайте відповідь. Найбільшим порушником закону є Петро Олексійович Порошенко. Все, що він сьогодні сказав, воно не відповідає Конституції України. У нас такого закону немає. Указом це не робиться. Це треба спочатку було прийняти відповідні зміни до Конституції, відповідний закон, і тоді поліграф можна було б використовувати. Ось так. Навіть, я вам хочу сказати, в судах. Олеся, наших, що це з боку президента? Я доведу. Ще одна фраза і закінчу. Так. Якщо людина вчинила не просто тяжкий злочин, а зумисно особливо тяжкий злочин, то навіть ця свідчення на поліграфі не є доказом у нашому суді. Олесю,
Навіщо це робить президент? Ну, за дурнів нас мати, ми ж вже вирісли, ми вже дорослі люди. Максим, нет, ну сейчас, подождите, вот вам я сейчас говорит телевизионщик, который 6 лет делал программу Савика Шустера, которая была и остается самым рейтинговым ток-шоу на украинском телевидении. Так. И я вам скажу, что я бы, конечно, с удовольствием организовала в прямом эфире проверку на детекторе, но не только членов оборонпрома, а обязательно Петра Алексеевича Порошенко, супер. Всего Кабмина, супер, супер. Ну, кого там, вот всего по списку, там, всех руководителей силовых структур, ну, например. Это бы было, вот мы с вами про дебаты говорили, да, что они будут рейтинги. Я думаю, что вот как раз вот эта история с полиграфом для всего руководства нашей страны. Mm-hmm. Кстати, пусть пройдут и кандидаты в президенты, то есть не вопрос. И пусть проходят вот ну, те, кто был, уже нет, окей, ну дальше там Владимир Зеленский, Петр Порошенко, сейчас второй тур. Пожалуйста, давайте, если, кстати, вот вам инициатива еще одна. Если, например, Петр Порошенко инициирует через Верховную Раду закон, вот так быстренько, да, как вы сказали, меняя правила игры по ходу самой игры, что в принципе не предусмотрено, но тем не менее, но если они их поменяют, и он законом уже сделает обязательными дебаты, чтобы они с Зеленским пошли на эти дебаты, я бы на месте Зеленского сейчас инициировала, ну, я так думаю, что ему-то скрывать точно нечего. И я бы на его месте инициировала через каких-то своих друзей в Верховной Раде, чтобы они быстренько договорились и внесли закон, который также быстро проголосует, о том, что кандидаты в президенты в обязательном порядке, тоже во втором туре, которые два вышли, также прошли проверку на полиграфе. Можно прям вопросы прописать, вот с точки зрения, да, вот, ну, мы же понимаем, какие там вопросы будут. И пусть Зеленский с Порошенко садятся, и после дебатов или до дебатов, неважно, но перед голосованием, перед вторым туром, пройдуть поліграф. А після цього обов'язково прийняти закон і ввести смертну кару. Тоді у нас буде чисто, нейтрально, як сльоза молоде. Я не говорила, я тут так чи інакше буде найкраща країна світу, найбагатша. Да, самим маленьким населенням, Максим, не надо. Ну, не хочеться, цього. За корупцію, особливо в великих розмірах. Становити пожиттєве ув'язнення. А це абсолютно нормально. Давайте пропозиції від наших глядачів. Сьогодні цілий день глядачі нашого голосували, чи мають кандидати, які не пройшли у другий тур, підтримувати Зеленського. За варіант так проголосувало, скільки, покажіть. 98%, 2% сказали, що ні. 8313 голосів ми забрали. Дякуємо вам, шановні наші глядачі, за голосування. Можна ще одне питання? Ремарочка. Ремарочка. Шановні телеглядачі, шановні виборці, ідіть на вибори. У Порошенка є тільки один шанс – занизити явку виборців. Якщо він занизить явку виборців до 40%, у нього є шанс через маніпуляції стати президентом. Якщо явка буде понад 50%, Зеленський президент. Давайте глянемо наостанок Центрвиборчком, онлайн-табло, що показують нам результати. 99,85 голосів підраховано, вже другу добу рахуються. 3%. Незрозуміло, що відбувається. 30,23 Зеленський, 15,95 Порошенко. Так, а що там якби, вже наприклад, хімії не було, маніпуляцій не було, то вони під ранок наступного дня вказали б абсолютно точне число. Ми вже в новому дні. Я вам дякую за те, що ми завершили цей важкий. Олеся Басман, головний редактор інтернет-видання «Гордон», дякую. Дякую. І Віталій Журавський, доктор юридичних наук, дякую вам. Вже за 6 годин, о 6:00, у прямому ефірі Влад Волошин, Ангеліна Пичик. Звісно ж таки, а зараз час для новин. Оксана Гречко вже в ефірі. Я, Максим Назаров, прощаюсь до завтра. Нехай вам щастить на добраніч.